Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І зараз дуже раді вітати в нашій студії нашого колегу, журналіста, зараз військовослужбовця Юрія Мацарського. Привіт, Олексій. Дуже я радий теж тут бути. Хоча, знаєш, так незвичне місце моє. Тут я зазвичай там, де ти сидів, а зараз так. Ми можемо помінятися. Ні, на це не буде. У нас дуже небагато часу, але в нас дуже складна тема. І, звичайно, якщо ми не зможемо розібратися за ці там 25 хвилин в тому, що відбувається на Близькому Сході. Ти мене в армії не відпустиш. Не відпускаю, ні. Так ось, дивись, ми бачили трагедію, яка сталася в Ізраїлі. От ми розуміємо, що цифри будуть оновлюватися. Зараз вже говорять про 1200 загиблих, але от як нам казали, що це тільки ті, кого вже змогли опізнати, і це прям з іменами люди, так? Тобто їх буде ще більше. І ми розуміємо, що сказав Ізраїль, офіційний Ізраїль. Він сказав, що буде знищувати терористів, і це означає, що вони будуть, скоріш за все, проводити велику сухопутну операцію по зачистці очі. Я не знаю, як це назвати правильно, зачищенню сектору Гази. Ми розуміємо, що там 2 мільйони палестинців. Щонайменше 2 мільйони, тому що це цифри, які були 2 мільйони майже 10 років тому. За той час там, зрозуміло, що там стало більше. Там в середньому жінка народжує 3 дитини, і дуже швидкий приріст населення йде. Тому що я так розумію, що 2 мільйони – це така найнижча якась планка, від якої можна рахувати. Ну, і тут для того, щоб пояснити контекст, знову ж, дуже багато відступів я маю робити, що є велике питання незалежності Палестини, розуміємо, що багато країн визнали, але багато країн, серед яких США, країни Євросоюзу, багато з країн Євросоюзу і, звичайно, Ізраїль його не визнають. І, наприклад, за от тим, як бачать це палестинці, що, скажімо, Єрусалим має бути Палестиною, так? Ну, і от цей конфлікт вже триває, скільки років. Я буквально перед нашим ефіром почитав в «Економісті» інтерв'ю одного з, я не знаю, як це сказати, спікерів Хамасу. Spokesperson, в них так зветься. Так, от звати його Муса Абу Марзук, «Економіст», з ним поговорили. І одне з, мабуть, головних запитань, які вони йому поставили, це, а яким чином оцей страшенний теракт, так, тобто вбивство дітей, жінок, відрубання голів, так, розстрілювання молоді, які були просто, на фестивалі музичному, а як це наближає Палестину до незалежності? Як ти розумієш, а що вони хотіли цим зробити? Зрозуміло, що це не наближає, а зовсім навпаки. Це віддаляє взагалі. Мені здається, що це дуже-дуже на довгий, на тривалий час. Це саме питання про незалежну Палестину буде чимось таким, що ніхто, не то, що там в Ізраїлі, там в Сполучених Штатах та в Європі не захоче обговорювати. Як на мене, якраз ті люди, які приймали рішення щодо початку цієї серії кровавих терактів, цієї війни, вони не розуміли, що вони роблять. Вони не розуміли, що це насправді буде, не наближати, а віддаляти їхню мету. А як таке може бути? Підготовлена операція, це реально, так, ми бачимо на парапланах далі, оце все. Це люди, які живуть там взагалі в своєму світі, які, перш за все, там, Хамас – це не однородне явище. Там є дуже багато різних течій, різних фракцій. Наприклад, дуже часто буває, що те, що там рішення, яке приймає військова організація Хамас, вони про них взагалі не знають люди з політичної організації Хамас. Тобто це там різні люди, вони приймають різне рішення, і іноді навіть там одна ця фракція з іншою фракцією там в якийсь там конфлікт вступають. А ці люди, які приймали ці рішення, це люди, які, перш за все, вони дуже радикально налаштовані. Це ті самі люди, яких звикли там називати ісламістами, джихадистами і так далі, і тому подібне. Ці люди, які там роками живуть в модусі постійного джихаду. В них немає іншого модуса. В них, щоб було зрозуміло, в тому документі, в якому прописані всі цілі і всі методи Хамас, за допомогою яких мають бути ці цілі досягнути, там є окрема історія, що всі перемовини, всі міжнародні конференції – це просто марнотратство. Це просто не про що. І що єдиний шлях вирішення питання палестинського – це джихад.
І ось вони в цьому модусі, вони живуть десятиліттями. Ну, то насправді... просто вбити всіх євреїв і знищити Ізраїль, це от єдина їхня ціль, чи що? А оце насправді, це там дуже така вмикається странна річ, тому що в однієму пункті цього документу сказано про те, що тільки джихад, тільки повне знищення єврейської держави і взагалі єврейського населення, того, що вони вважають ісконно палестинською територією. А в іншому пункті вказано, що може бути мир зі всіма людьми писання, з християнами та з іудеями, якщо вони погодяться на те, що буде ісламська держава, керувати якою буде саме Хамас. Я зрозумів, тобто... слухай, ти знаєш, вибач, що тебе перебиваю, але от, ну, звичайно, версія, яка звучить серед іншого, якою могла бути мета, так, це от захопити величезну кількість заручників. І кажуть про те, що, в принципі, в історії Ізраїлю не було прям стільки, зараз говорять, там їх може бути 150, але там багато непідтверджених, незрозуміло, де люди знаходяться. І ми пам'ятаємо, як Ізраїль відноситься до своїх заручників, що вони там обмінювали на багато-багато людей, ну, там, з боку Хамасу, ті, що були заарештовані і так далі. Чи може це бути історія з Гілядом Шалітом, за якою більш тисячі віддали. Чи можна говорити, що таким чином, ну, от Хамас, терористи отримали ну, таку, вибач, важливу впливу, тверду валюту, вибач, дуже, за такий дуже, дуже важливо, що це так і є. Тому що ось ця догма, до речі, якою не тільки Хамас притримується, а ще і Хізбола, наприклад. Тобто, я так розумію, що це такий іранський підхід до справи, ну, тобто, який там розроблений, чи там вигаданий був в іранським якісь там фахівцями з воєнної справи, з терористичної справи, а потім якось там втілений в секторі Газа Хамасом і в Лівані Хізболою. Це, тобто, що було... Як раніше ці організації чи ці терористичні угрупування вели свою війну з проти Ізраїлю? Вони влаштовували дуже тривалі обстріли тих міст, до яких вони мали змогу дотягнутися своїми ракетами, чи там мінометами, чи чимось. І при цьому вони намагалися знищити як можна більше людей з військовослужбовців ізраїльських, тому що в Ізраїлі це дуже така болюча тема, всі дуже люблять, дуже підтримують своїх військових, і це був такий дуже, дуже важливий важіль впливу на ізраїльський уряд через те, що, ну, типу, люди питали, ну, робить щось, ну, щось робить, ну, треба припинити ці обстріли, треба припинити ці вбивства людей, чи там захоплення заручників з числа жителів, мешканців якихось там містечок або там кібуців, які розташовані поблизу сектору Газа. І уряд йшов на якісь там послаблення блокади Гази, чи щось там, чи відпускав якихось з палестинських тих людей, які там утримуються в терористів, які утримуються в ізраїльських тюрмах. Тобто це так було роками. І можливо, хтось в Хамасі, чи там якісь там політбюро Хамаса, в них насправді є політбюро, там немає зараз. Я здивувався, в економісті саме так сформульовано, так, політбюро. Воно так справді так називається. Там немає, там зараз немає там однієї фігури, яка там приймає всі рішення. Ні, там не так зараз працює. Може, вони там вирішили, що треба як можна там вище підняти ставки. Як можна більш кровавий теракт зробити, може це там якось змусить ізраїльський уряд піти там на якісь, ну, зовсім там не бачені в попередні часи якісь там поступки на зустріч Хамасу, на зустріч всім цим людям, які все це влаштовують. Слухай, ну ти сказав про те, що так в самому Хамасі може бути от декілька течій, якщо так можна сказати, так, більш радикальна, менш радикальна, але ми не бачимо того, щоб хтось засуджував, так, теракт, хто б сказав, що от дивіться, за оцим терактом, за цими вбивствами масовими, так, стоять от такі то люди, ми засуджуємо і готові там на якісь перемовини, чи не знаю, злочинний Ізраїль, звичайно, ну вони не можуть по-іншому говорити, ви маєте з нами вести переговори, ми там, не знаю, їх нейтралізуємо, що завгодно, але цього немає. І навіть з боку країн, які, ну, нібито будують свій імідж таких цивілізованих, так, ну там Катар чи Саудівська Аравія, які кажуть, ізраїльські окупанти самі винуваті, ви все це спровокували. Тобто,
Невже вони не розуміють, що зараз Ізраїль, ну, буде робити те, що пообіцяв, тобто знищувати все в Газі? Я тобі більш скажу, немає таких заяв навіть від там більш поміркованих якихось організацій чи фракцій всередині там ФАТХ чи інших, інших якихось течій, які мають офіційні стосунки з Ізраїлем чи там з країнами з Заходу. Як на мене, я намагався зрозуміти, чому так відбувається. Останні дні мені було важко там за всім слідкувати, через те, що я все ж таки в армії. Треба теж нагадати, що я приїхав там з армії сюди і скоро так, повертаюся назад. Так. Юра військовослужбовець і реально іншими речами займається. Але ж я дивився в ленті і там в стрічці і Фейсбука, і Твіттера, і знайомі мої, незнайомі. І навіть ті люди, які там роками з боку саме палестинців, роками закликали до там діалогу, які там навіть самі зустрічалися, навіть тут в Києві з представниками там, наприклад, посольства ізраїльського чи там якихось ізраїльських громадських об'єднань, вони зараз підтримують те, що відбувається. Тобто вони, навіть якщо це там немає там якоїсь там прямої підтримки вбивств, терактів, знущань над тілами загиблих, є таке, ну, треба якось все це вирішувати було. Ось там немає такого, знаєш, прямої підтримки того, що відбулося, але ж немає засудження. Є, як на мене, вони розуміють, що вони, тобто в них немає іншого вибору. Або зізнатися в тому, що оці питання... питання палестинської державності, воно відкладається на дуже тривалий строк, або радикалізуватися. І ось ці люди, ну, щонайменше більшість з них, вони обирають цей шлях радикалізуватися і не прямо, але все ж таки виступити на боці терористів. Просто ми розуміємо, що якщо ти не засуджуєш, то ти виправдовуєш. Так, це так означає. Так. Ну, тобто, якщо багато там страшних історій, але якщо якусь жінку похилого віку так вбили і потім виклали цю фотографію збитою жінкою на її сторінці в Фейсбуці, і таким чином її родичі побачили, що її тим більше немає. А що вони там займаються вотибаутизмом цим? Так. А пам'ятаєте, як там це було десь в інших країнах, чи якщо Ізраїль поводиться? Ну, якщо ви засуджуєте там щось, що робить Ізраїль. Чому ви робите щось там в 100 разів гірше, ніж робили? Так от, знаєш, мені здається, що це зрозуміло, що у Хамаса немає шансів в секторі Газа так проти ізраїльської армії, проти от всієї потуги ізраїльської армії, вже там скільки 360 тисяч, здається, резервістів. Ну, коротше, ми розуміємо, скільки всього має Ізраїль, так, і вона має підтримку Сполучених Штатів Америки, і зараз вона блокує Газу, і Єгипет відмовився створити коридор Український діаспор, представники української діаспори зараз застрягли на кордоні з Єгиптом, не пропускають їх через цей прикордонний пункт Рафах, саме єгиптяни. Ну, слухай, це добре, що ти сказав, бо нас багато хто слухає впливових в тому числі, і, можливо, ця інформація дійде. Ну, я сподіваюся, що вона відома нашим дипломатам. Так от, зрозуміло, що в них немає шансів. Тоді що це? Це просто самогубство, в сенсі, що ми зробили такий останній кривавий жест і далі готові всі загинути? Слухай, насправді те, що робить Хамас і інше там радикальне групування, це, як би так мовити, гра вдовгу, іноді навіть в дуже довгу. Тобто вони ж не кажуть, нам треба прямо зараз закінчити там це питання там шляхом джихада. Ні, вони розуміють, що це може тривати там поколіннями. Просто, ось диви, сама верхівка Хамасу, вона розповідала про те, що наприкінці 90-х років все те, що було в розпорядженні Хамасу, це близько 20 автоматів і там кілька гранат. Все, більше не було нічого. І більшість терактів того часу, які влаштовував сам Хамас, це були напади на поодиноких ізраїльтян, цих бойовиків Хамас, які були озброєні ножами. Ну, тому що автомати це був там такий НЗ, який вони там начіпали до інших часів. І в Європі ми це також бачили. А зараз ми бачимо, ножем, тобто, наприкінці 90-х чи там середні 90-х в них були 20 автоматів і там 5 гранат і ножі. А зараз, коли от зараз в жовтні 23-го року в них тисячі ракет, в них сотні мільйонів доларів, в них якесь просто прірва цієї звичайної зброї. В них є дуже потужна була щонайменше електронна розвідка.
в них є, ну, насправді є і агентурна якась там мережа, і навіть така квазі-дипломатична мережа, яка там охоплює там Близький Схід, Північну Африку, навіть в Росії діють ось ці представники Хамасу, які щось там з путінською бандою, щось там вирішують, якісь там... Лавров з ними зустрічався і казав, шановні колеги, ну, тобто розуміємо, що колега, але добре, слухай, а це гроші чиї? Чи це гроші Ірану, це гроші інших, це гроші Саудівської Аравії, гроші там, Катару? Там ці гроші, вони, ну, дуже багато є шляхів, було. Давайте так будемо казати, це було. Тому що, що там зараз відбувається, і як там буде після того, як закінчиться ця війна, ми не можемо навіть, ну, ми гадки не маємо. Як це було? Був головний спонсор, дуже багато років головним спонсором Хамасу був Іран. Ісламська Республіка Іран, яка в середньому, як підрахували американські фахівці, в середньому Іран переводив близько 15 мільйонів доларів на місяць саме тільки Хамасу. Ще були, ось, наприклад, всі держслужбовці, всі чиновники в секторі Газа, які підпорядковані Хамасу і отримували гроші від Хамасу. Ці гроші до Хамасу приходили з багатих країн Перської затоки. Тобто ці там монархи... Треба вже говорити арабської затоки, по Перської затоки тепер вважається неполіткоректним, вибач. Ну, ти знаєш, ти як Башар Асад зараз, він так. Теж так каже. Ні, це не Перська затока, це наша арабська затока. Ну, тобто, більш того, там насправді, ну, ще ж були такі не дуже звичайні шляхи поповнення бюджету хамасівського, як, наприклад, митниця. От, ну, уяви собі, там є митниця, була, все, ми пам'ятаємо, що була. Була митниця, яка обслуговувала нелегальні ці тунелі, які йшли до Єгипетського Синаю. Ці тунелі йшли і в Ізраїль, кажуть, що вони, деякі з них були такі довгі, що вони там на десятки кілометрів йшли через територію Ізраїлю і виходили аж на там на західному березі ріки Йордан. Але головними тунелями, через які йшла там майже вся контрабанда, це ті тунелі, які йшли в Синай. І багато... Я так розумію, що там наркотики серед іншого важливу роль відіграють в цій... Там чого тільки не було. Іран передавав через ці тунелі ракети. Іран передавав через ці тунелі озброєння, якісь там засоби зв'язку, гроші. Чого тільки там не було. Наприклад, а якщо ти багатий мешканець Гази, яких, ну, наприклад, бажаєш собі там отримати новий там плазмений там телек або щось таке, в тебе з'являються люди, кажуть: "Ми тобі з Єгипту привеземо, через ці тунелі привеземо, але ж за кожний прохід через тунелі Хамас брав свою якусь винагороду". А навіть там до того часу, поки єгипетська армія не майже знищила місто, вже єгипетське місто Рафах на Сінаї, там був відкритий ресторан KFC. І багато мешканців сектора Газа могли, ну, там, дозволити собі замовити з єгипетського KFC собі щось там, щоб їм принесли. І з кожного такого замовлення все одне там йшли гроші до Хамасу. Слухай, знаєш, що ми ще маємо обговорити? Ми розуміємо, що те, що сталося в Ізраїлі, це трагедія, і в нас немає ніякої другої думки щодо цього, тобто, ну, і не може бути. Українці дуже добре розуміють зараз ізраїльтян ту трагедію, яку вони переживають. У нас тому, що свій Хамас. Звичайно, у нас наш Хамас щоденно це робить, ну, господи, те, що сталося от зараз в Грозі. Так, в Харківській області, це просто жах. Але інше, от ми можемо, наприклад, говорити з нашим колегою Мухаммад Фараджалах. Був у мене в ефірі, так. Головний редактор України по-арабськи. І зрозуміло, що в нього інша думка щодо цього. І він, от серед іншого, може сказати про те, що, ну, дивіться, що Хамас створив Ізраїль. Його думка така, що от був Ясір Арафат, чомусь він його дуже ідеалізує, нібито Ясір Арафат був, ну, знаєш, типу, прям святим якимось, це неправда. Але все одно, він каже, була поміркована партія Фатх. І от Ізраїль зробив все для того, щоб не стало Арафата і Фатху, і що Хамас був отакою протидією. Що нібито Ізраїль створив Хамас. От чи можна так стверджувати? Ну, насправді, це така конспірологія, але в цій конспірології майже є щось там, якась там маленька така
доля правди. Чому? Тому що насправді, коли треба розуміти, що більшість опозиції до Ізраїлю, більшість цих рухів, які були за створення незалежної Палестини, які намагалися якось там вести збройну боротьбу проти Ізраїлю, вони були світські. Тобто в них не було жодної якої релігійної агенди. Вони навіть вони підкреслювали те, що дивиться, а в нас тут є, наприклад, палестинські християни. Дивиться, а в нас тут є, наприклад, атеїсти з якихось там марксистських організацій. Тому ми ведемо не якусь там релігійну боротьбу. Ні, в нас національна визвольна боротьба, і ось ми вважаємо за необхідним звернутися до там до світу, щоб вони нас підтримали в цієї національної визвольної боротьбі. І були насправді в Ізраїлі такі люди, там або там які організації, які бачили, що можна якось розколоти ось це палестинське суспільство. Ну там, якщо підтримати якісь не вже не світські, а релігійні організації, і насправді за допомогою Ізраїля були там підтримувалися якісь благодійні фонди, підтримувалися якісь там з явним таким, з відкритим таким ухилом в ісламізм, але ж це були зовсім інші роки. Тоді ще не було Аль-Каїди. Як самогубство виглядає, так? От якщо у вас є, ну як це сказати, ваші опоненти, які є світськими, з якими ви можете домовлятися, і все інше, коли ви берете релігійних, вони радикалізуються. Але тоді ще не була історія, що можна домовлятися. Просто треба зрозуміти, що ось офіційна заява, що ми готові домовлятися з Ізраїлем від Фатху, від Ясіра Арафата, від його оточення, вона пролунала тільки, якщо я не помиляюсь, в 88-му році. Ну, тобто 40 років, як вже існувала держава Ізраїль, 40 років, як йшла ця боротьба, і тільки в 88-му чи там близько до того році от ця заява пролунала від Ясіра Арафата. Тобто тоді, коли там Ізраїль якось там, це не була, наскільки я розумію, якась там спрямована політика самої держави Ізраїль. Це були якісь там спорадичні, якісь там спроби щось якось там розколоти це палестинське суспільство, зробивши якусь там альтернативу. Тому що там простіше боротися з кількома там різними фракціями, які ще і між собою не дуже там ладять, ніж там з єдиною там силою. Але стверджувати, що саме ці фонди, саме ці там ісламістські якісь організації потім стали основою Хамасу, ну, я б не став. От мені тому треба було запитати у людини, яка на цьому розуміється. У нас що залишилося, одна хвилина. Я, знаєш, про що хочу запитати наостанок? От завжди ж є така символічна фігура, яка терорист номер один, і от нібито, якщо її знищити, то, ну, як Бін Ладен, так, то от все припиняється. І тут постійно говорять про такого Мухаммеда Дейфа. Його давно ніхто не бачив, в сенсі немає відео, фото, він нібито вже там ока немає, може там ноги чи руки немає. От що про нього відомо? Що це за фігура? Чи це просто символ? Насправді це людина, яка іноді там з'являлась в якихось відео, але він завжди був в тені. Тобто нібито там щось, якась фігура є, щось вона каже. Це та людина, яку Ізраїль вважає відповідальною за розробку, за планування найжахливіших терактів, які були скоєні Хамасом. Тобто це та людина, яка відповідає саме за терористичну складову діяльності Хамасу. Зрозумів. Ну що ж, я думаю, що тут ще розмова набагато годин. На жаль, нас їх немає. Юра, дякую тобі дуже. Я дуже радий був тут побувати, всіх побачити. Ти знаєш, як ми тебе любимо. Юрій Мацарський, військовослужбовець, журналіст, наш колега. Намагалися розібратися в тому, що відбувається на Близькому Сході. Будемо слідкувати за цим. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.